Масові спалахи хвороби в нашій області зафіксовані в місті Підгородньому. Зокрема, COVID-19 виявили у 73 осіб, що перебувають у реабілітаційних центрах. Там зараз цілодобово працюють пости Нацгвардії. За словами Святослава Олійника, голови Дніпропетровської обласної ради, головне завдання сьогодні – уникнути розповсюдження інфекції за межі центрів. У Підгородньому зібрався штаб протидії коронавірусу. На виїзній робочій нараді вирішили посилити нацгвардійців, які чергують біля реабілітаційних центрів, провести діагностику хворих на коронавірус і на наявність прихованих пневмоній, доставити для цього з лікарні імені Мечникова рентген-апарат, забезпечити продуктовими наборами всі три центри. Продукти доставлятиме обласний волонтерський центр. Даже если мы понимаем, что оно там внутри этого распространится, нам важно, чтобы оно не распространялось за пределы наших заборов. Это самое главное. Если я правильно понимаю, у нас за пределами этих центров нет ни жалоб. Учитывая эту специфическую категорию людей, у них может все протекать в легкой форме. Но когда оно протекает в легкой форме, там не значит, что там нет пневмонии. Там может идти мраморные легкие. Я боюсь единственное, что вот мы вроде как оно дремлет. А потом как выстрелит, причем такими тяжелыми формами. Поэтому вот что бы я хотел, чтобы мы сделали всем рентген-исследование.